Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Я дякую, що ви з нами. Починаємо з новин. На Луганщині воїни одного з підрозділів угрупування об'єднаних сил успішно атакували ворога, захопивши його позиції та зброю. Про це повідомляє командування операції об'єднаних сил. Виявили позиції окупантів на передньому краї. Рашисти почали створювати суцільну лінію оборони, вкопуватися та укріплювати свої позиції. Наступного ж дня наші військові вирішили їх вибити звідти. На захоплених позиціях українські захисники знайшли кілька в паніці покинутих загарбниками і РПГ, підствольні гранатомети та постріли до них, велику кількість набоїв до стрілецької зброї різних калібрів та документи. Загалом українським воїнам протистояло до 20 ворожої піхоти на передньому краї та до 40 окупантів у резерві. Атаки пройшли без втрат з нашого боку. У ворога щонайменше троє поранених. Із нами на зв'язок виходить Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Валерію, рада бачити вас в нашому ефірі. Одразу подякую вас за ті пости підтримки нашому каналу, за той пост, який ви написали. Ми вам за це вдячні. Але давайте поговоримо про інше. Як ви вважаєте, після того, як світ і всі ми, українці, побачили, що сталося в Київській області, в Бучі, зокрема, що зараз ми там знаходимо в Бородянці, як ви вважаєте, чи зникло вже таке розуміння, що є такі там є погані росіяни, є хороші росіяни? Чи для нас уже всі росіяни – це окупанти, злодії та вбивці? Доброго дня. Ви знаєте, в Москві буквально вчора був зранку одиночний такий пікет, коли один мешканець Москви зв'язав собі руки білою стрічкою і ліг приблизно на асфальт, приблизно в такій позі, в якій лежали загиблі в Бучі, тим часом демонструючи, про що він хоче сказати. Ну і сотні людей йшли повз нього. Оце є відповідь на те, чи є хороші росіяни, чи немає хороших росіян. Та людина, яка активно вийшла на цей протест, хоча знала, що їй загрожує, знала, чим все це закінчиться, але все одно це зробила, тому що не могла інакше, оце і є хороші росіяни. А ті сотні людей, які йшли повз, вони нікого не вбивали, вони нікого не катували, не піддавали тортурам і не гвалтували. Але їхня мовчазна пасивність, їхня поведінка, по суті, є мовчазною пасивною підтримкою путінського режиму. І це саме завдяки мільйонам і десяткам мільйонів таких людей, власне, путінський режим і зміг набрати силу і влаштувати різанину, нагадаю, не лише в Україні, а й на теренах інших своїх сусідів. Як ви вважаєте, чи українці готові зараз звикнутися з тим, що ми заходимо в таку, знаєте, затяжну війну? Чи все ж таки багато українців зараз живе в очікуванні, що ось-ось ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, і просто ще люди не готові прилаштуватися до того, що нам потрібно жити в такому стані, що нам потрібно шукати роботу, хто її втратив вже зараз, а не чекати, поки підприємець відкриє двері там якогось магазина, і там можна буде, як і раніше, працювати. Як ви відчуваєте, що ви радите зараз українцям, як ставитися до того, що відбувається в країні? Я писав ще, по суті, 2 тижні тому, тобто, по суті, через 3 тижні після початку вторгнення, про те, що війна перемикається на повільний час. Є швидкий час і є повільний час. Є швидкий час, коли щодня відбувається неймовірна кількість подій, стрічка новин переповнена, всі події в стрічці новин налазять одна на одну, всі вони важливі, всі вони доленосні. І люди тільки встигають, що хапатися за голову, що ж відбувається кожні 5 хвилин. І є повільний час, коли нічого особливого не відбувається цілими днями, можливо, навіть тижнями. Новини одноманітні, їх менше. Починаються якісь переговори, вони не дуже зрозумілі пересічним громадянам. Щоразу приходять з бадьорими звітами про те, що ми на переговорах не просунулися, завтра зустрічаємося знову. Щодня новини такі, що вже немає таких новин, що знищено 300 танків, 100 танків.
А такі новини, як от приблизно читали зараз, що десь там 20 ворожих піхотинців, а десь там у резерві 40 піхотинців. Тобто це абсолютно інший рівень новин. І от, власне, через 3 тижні після початку вторгнення, коли українські збройні сили практично дали відсіч першому наступу, відбулося таке переключення на повільний час. І зараз в цьому повільному часі треба жити. Переключення, я не є психологом, я спілкувався багато з фахівцями, вони всі підтверджують. Психологічне переключення зі швидкого часу на повільний дуже важке, тому що в швидкому часі ти живеш на адреналіні. І це стосується всіх, і тих, хто воює, і тих, хто волонтерить, і тих, хто виїхав, і тих, хто залишився. На швидкому часі всі люди наповнені енергією і можуть навіть не спати, не їсти цілими тижнями. Але організм так виснажується, і коли відбувається перемикання на повільний час, психологічно дуже важко. Ніщо тепер не підтримує організм. Здається, що зрада, здається, що нас зливають, здається, що все навколо дуже погано, відбуваються тільки погані речі, і все занурюється практично все суспільство. І от зараз фактично відбувається що? Переключення українського суспільства на от такий от повільний час зі швидкого часу. Що тут треба робити для того, щоб вижити? Перше, усвідомити, що ти не один такий і ти не одна така. Все суспільство зараз переживає те саме. Зрозуміти, що ти не один, ти не одна, ми всі підтримуємо одне одного, ми всі маємо ту саму проблему. Вірити в Збройні Сили України, вірити в перемогу, робити щоденні справи. Я знов-таки нагадаю цитату з видатного психолога Віктора Франкла, який пройшов нацистські концтабори. Ця фраза багато разів повторюється нині, я ще раз хочу це зробити. Він казав, першими помирають ті, хто не вірить у те, що все буде добре. Другими помирають ті, хто вірить, що все буде добре дуже швидко. А потім дуже швидко минуло і нічого не сталося, і у них більше нема сил далі боротися. Хто виживає і хто перемагає? Ті люди, які просто щодня роблять свою роботу. Тобто це означає, зранку піднімаємося і робимо свої щоденні справи, які б вони не були. Багато людей в Україні відчуває таку повну провину. Ті, хто поїхав, відчувають провину перед тими, хто залишився. Ті, хто залишився, відчувають провину перед тими, хто вступив в теробороні. Ті, хто в теробороні, відчувають провину перед тими, хто в Збройних Силах, тому що там важче і важливіше. І так далі, і так далі. Я би сказав таким чином, і це також розхожий вже такий вислів в українському інтернеті, якщо ви сьогодні не з'їхали з глузду, ви вже дуже сильно допомогли країні. Пам'ятаєте, як коли заходимо в літак, то стюардеса каже, спочатку маска вдягається на себе, потім на інших. От приблизно так і зараз. Тобто кожна людина, кожен українець і кожна українка мусять в першу чергу врятувати самих себе від цього психологічного шоку. А потім вже можна допомагати тим, хто близький, а потім вже і дальнім, а потім вже допомагати всім іншим. І врешті так ми врятуємо Україну. Тобто вірити в добро, робити добро і знати, що все буде гаразд, що ти не один. Така дуже проста формула, але не переживати, не піддаватися зраді, що би не сталося, а будуть дуже погані новини. Значною мірою вони будуть неправдою, тому що ми будемо піддаватися дуже важким психологічним спецопераціям нашого ворога. І просто знати, що все буде, що в результаті ми переможемо, і робити свої щоденні справи. А як не з'їхати з глузду в очікуванні якогось фіналу переговорного процесу? Бо він зараз триває, і знаєте, є люди, які дійсно прокидаються зранку, кажуть, о, сьогодні перемовини, ну, можливо, там щось домовляться. А є люди, які не вірять цим дипломатичним якимось розв'язанням війни, і просто тому, що слову Путіна не можна вірити. І ті, і інші однаково не праві. Давайте подивимося на це ось якої ситуації. Де відбуваються найважливіші переговори? Найважливіші переговори відбуваються там, де Збройні Сили України. Оце є наш найважливіший переговорник. І ці переговори щодня відбуваються, і ці переговори щодня міняють нашу позицію. Міняють її на краще. Тому що кожного дня Збройні Сили якісь отримують маленькі чи великі перемоги. І оце і є головні переговори. Ті переговори, які зараз начебто є між політиками і дипломатами, це, по суті, такий, знаєте, шум війни чи туман війни. Вони ще не мають значення, тому що справжні переговори починаються лише в той момент, коли припиняються бойові дії. Коли одна зі сторін готова на якісь поступки іншій стороні. На сьогоднішній день ми знаємо, що Путін не готовий до будь-яких переговорів.
його вимоги до України залишилися незмінними. І головна його вимога до України, щоб Україна припинила своє існування. Тут хочеться згадати нашу землячку Голду Меєр, яка казала, наші вороги хочуть нашої смерті, ми хочемо жити, і це залишає дуже мало простору до компромісу. Приблизно така ситуація в нашій війні з Росією. Поки Путін продовжує наполягати на тому, щоб Україна припинила існування, всі переговори є просто неважливим елементом сьогоднішніх новин. А важливі сьогоднішні новини відбуваються на полі бою. В той момент, коли на полі бою буде досягнений такий рівень успіху, коли Путін зрозуміє, що він мусить примиритися з існуванням України, от в той момент починаються реальні переговори, і там уже будуть, я думаю, інші люди, там уже будуть, я думаю, професійні дипломати, навчені такі переговори вести з ворогом, не з другом, з другом легко вести переговори. І там уже почнуться якісь справжні речі, і вони будуть так само дуже мутними, дуже довгими, тому що Путін буде не погоджуватися. Ну, ви знаєте, що завжди після стадії гніву є стадія торгу, і він зараз в якийсь момент, зараз він у стадії гніву, коли він розгніваний тим, що не вдалося. І в якийсь момент Збройні Сили України зроблять так, що він перейде до стадії торгу. От тоді будемо говорити. А сьогодні поки що нічого важливого на переговорах не відбувається, бо все важливе роблять Збройні Сили України. Ще в нас є таке останнє, вам поставлю питання, таке є питання, як воєнна економіка. Зараз ми говоримо про те, що треба підніматися, треба ставати на ноги і робити вклади, хтось, що може, в економіку нашої країни. Що треба зробити першочергово зараз? Ну, це питання багаторівне. То, що треба зробити уряду, що треба зробити підприємцям і що треба зробити простим пересічним українцям. Давайте почнемо з простих українців, які зараз нас дивляться. А ви вже дали відповідь на це запитання самі на самому початку. Шукати, якщо людина не воює, значить треба шукати роботу і влаштовуватися на роботу. Треба розуміти, що економіка значною мірою стоїть. Принаймні половина економіки стоїть. Якщо говорити про малий середній бізнес, то це десь 80%. Це означає, що розбіглися трудові колективи. Ну як розбіглися? Хтось воює, хтось волонтерить, хтось виїхав. Це означає, що порвалися всі ланцюжки постачання і збуту. Часом, якщо підприємство в зоні ведення бойових дій, то там можуть бути певні ушкодження в там, цехах, магазинах і так далі. А є такі, що повністю знищені. Це означає, що все зараз це доведеться відновлювати. І перше, що треба зробити зараз, влаштуватися на будь-яку тимчасову роботу для того, щоб мати копійку і своєю працею підживлювати економіку. Підприємці тим часом мають якомога швидше відновлювати бізнес там, де це можливо. Для когось це релокація, тобто переїзд на інше місце, наприклад, з Харкова до Івано-Франківська. Для когось це повернення назад, наприклад, до Києва. І на все там, де воно є. Це різні рішення, тут немає універсальних рішень, але підприємці вже активно це починають робити. А тепер завдання уряду – прибрати всі перешкоди. Прибрати всі-всі перешкоди на шляху відновлення підприємницької діяльності, відновлення економіки, тому що війна дійсно буде довга. Насправді я не хочу привчати наших глядачів і глядачок до думки, що війна буде короткою чи що війна буде довгою. Можливо, Путін завтра помре. Можливо, він помре через рік, а можливо, там через рік його перестрелять чи якось там інакше. Так чи інакше, ми не знаємо, скільки це все триватиме. Значить, налаштовуватися треба не на 100-метрівку, а на марафон. Якщо завтра Путін помре, це буде просто наш бонус. І розуміти, що цей довгий час треба витримати, відновитися. І навіть якщо Путін сьогодні ввечері помре, то все одно нам завтра треба відновлювати економіку, відбудовувати все зруйноване, і це все одно довгий шлях. От на цьому довгому шляху треба кожного дня робити правильні речі. Не чекати, не сидіти, не нервувати, а просто написати собі список, що треба зробити сьогодні, і просто брати і робити. А уряд мусить зробити таким чином, щоб всі, весь той величезний хвіст обмежень, які ми тягнемо за собою ще з радянських часів, обмежень для економічної діяльності, які так чи інакше в Україні ще збереглися, а Україна сьогодні посідає, ну не сьогодні, до війни Україна посідала аж 130-те місце в світі за рівнем економічної свободи, тобто за рівнем свободи здійснення підприємницької діяльності. Це треба прибрати. Ми мусимо бути там, ну, принаймні, тоді українцям достатньо швидко і нормально розбагатіти. От якщо ми все це зробимо, якщо уряд буде робити свої речі, підприємці свої речі,
громадяни свої речі, а Збройні Сили України свої речі, то все буде гаразд. Тільки треба налаштовуватися на те, що це швидко не буде. Якщо ще буде швидко, окей, значить це буде наша такий вишенька на тортику. Валерій Пекар, який вірить в Збройні Сили України і завжди видає нам і в ефірі, і в себе на Фейсбук-сторінці дуже слушні і потужні думки. Тому приходьте до нас в ефір ще, а хто нас дивиться, підписуйтесь на Валерія Пекаря і слідкуйте за тим, що він пише. Там дуже багато таких надихаючих і зрозумілих постів. Дякую вам, Валерій Пекар був з нами, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи.